Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Михайло Радь, головний експерт з педіатрії Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Будемо сьогодні говорити з ним про те, що в Україні організована кампанія для дітей, які пропустили або ж взагалі не зробили щеплення від поліоміеліту. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Пан Михайло, у мене питання от насамперед, в чому взагалі важливість цього щеплення? Зараз, я думаю, гостро ця тема стоїть як на Закарпатті, так і в Україні. Ви знаєте, що Європа віднесена як територія, яка вільна від поліоміеліту вже багато років. Але в зв'язку з тим, що різко впала імунізація від даного виду інфекції в нашій державі і на Закарпатті, зокрема, виникли передумови для того, щоб появлялися спорадичні випадки. І наразі ви знаєте, що був у Рівненській області зареєстрований випадок поліоміеліту і у нашій Закарпатській області. Кому та в першу чергу необхідно щеплюватися? Мова насамперед йде про національний календар, який чітко показує вікові групи і порядок вакцинації. І, звичайно, про небезпеку даної інфекції говорить той факт, що вже з двохмісячного віку починається вакцинація проти поліоміеліту. Вона йде в 2, 4 і 6 місяців. Затим у 18 місяців, у 6 років і у 14 років завершується. Тобто, якщо деякі вакцини досить один раз зробити, наприклад, від туберкульозу, і він на все життя дає імунітет, то дана хвороба є настільки небезпечною, що треба, ви бачите, 6 разів підходити до дитини і робити цю вакцинацію. Угу. А що можете сказати, ви як спеціаліст таким багаторічним вже досвідом, наскільки часто батьки ігнорують от календар щеплень, всі профілактичні, які необхідно робити, ну і з яких причин вони це роблять і чому? Адже, от, як відомо, вакцинація – це, напевно, єдиний там спосіб захистити себе від багатьох хвороб. Безумовно. І ви знаєте, я би відмітив той факт, що були певні перебої у середині минулого десятиліття, в 2014-2015 році з постачанням вакцин. І за рівень колективного імунітету проти даної хвороби доходив навіть до 15% при необхідних 95%. Затим була налагоджена система закупівель державою, тому що ці вакцини купляє держава і вони для всього нашого населення. І відновилось більш-менш по Україні непогано. І якщо в минулому 2021 році середньоукраїнський показник складав 80,1%, у цілому ряді східних і центральних областей, ну там Кіровоградська, Миколаївська, Черкаська, Київська, Київ, там показники навіть заходили за 90, тобто вони повернулися до цивілізованого виду, то все-таки чим далі на захід, чомусь рівень вакцинації знижується. І якщо у наших сусідів львів'ян, франківців, він складає на рівні 75%, у нас по області, на жаль, в минулому році був найгірший показник, який складував всього 68%. Угу. От кампанія, яка зараз стартувала з 1 лютого, як відомо, наскільки чи це вперше в Україні, чи вже раніше були подібні? І як ви думаєте, наскільки це буде ефективним привернути самоувагу і мотивувати батьків зробити все ж таки щеплення своїм дітям? Це прекрасно, що все-таки по цілому в державі одномоментно прийнято як національні заходи боротьби з поліоміелітом. І насамперед вони будуть направлені на тих дітей, котрим не зроблена вакцинація. Буде всього 3 тури проходити. Перший тур уже розпочатий з 1 до 21 лютого. Інші будуть потім уже по результатам роботи призначений і час, і вид діяльності. Насамперед, звичайно, мова йде про тих діток зараз у цьому турі, котрі не мають жодної вакцинації від поліоміеліту і в віці від 6 місяців і до повних 6 років. Тобто 5 років, 11 місяців і 30 днів. Кожна дитина повинна в цей період отримати ІПВ, повинна отримати ін'єкцію проти поліоміеліту.
Чи були раніше, у нас був такий тур у 16-му році, і, звичайно, теж ми дуже багато працювали із сімейними лікарями і безпосередньо з освітою для того, щоб стимулювати наше населення після того, як ми вже отримали в достатній кількості вакцини. Щодо вакцини, от ОПВ і ІПВ, яка між ними різниця взагалі? Ну, сам механізм дії. Вони і одна, і другий вид вакцини направлені проти поліоміеліту. ІПВ – це є, якби, вбиті віруси, які вводяться внутрімязево. Він йде інактивований поліовірус трьох типів. Вводиться внутрімязево або в бедро дитинці, або в дельтовидний м'яз руки. І суть у тому, що він захищає насамперед нервову систему, що найбільше любить поліоміеліт, вірус поліоміеліту. І повторно робиться ще раз ІПВ і друга вакцина через 2 місяці. А потім уже далі наступні 4 види вакцинації робиться ОПВ. ОПВ – це оральна поліовакцина, яка у виді крапельок капається в ротову порожнину, і вона вже складається із живих, ослаблених мікроорганізмів. Тобто там іде трошки різниця по антигенній навантаженості і по видам, але ну, найважливіше, що мама повинна пам'ятати, що проти цієї хвороби вона повинна отримати 2 уколи і 4 рази в ротову порожнину крапельки. Дивіться, от низький рівень вакцинації, чи пов'язаний він, на вашу думку, з недовірою до вакцин взагалі? От зараз знаємо і з ковід-ситуацією, дуже багато різних фейків і так далі. Як думаєте, чи впливає от недовіра вакцин? І що можете сказати взагалі про безпечність їхню? Ну, це тенденція нашої молодої демократії. Люди мають волю обирати, вакцинуватися чи не вакцинуватися. Звичайно, ми вже кілька разів зверталися і, по-моєму, кожен сімейний лікар роз'яснює мамі, як важливо. І важливо не тільки для її дитини, а важливо і щоб захистити і дітей, тому що діти по своїй природі, вони ростуть у дитячих колективах, чи в навчально-виховних закладах, чи в школах безпосередньо. І дуже легко передається інфекція саме там. Плюс вони займаються в різних гуртках, вони займаються в спортивних секціях. І будь-який вид інфікування дуже легко поширюється і дуже висококонтагіозний серед дітей. Наскільки це взагалі страшна це захворювання? І щодо безпеки, я би сказав наступне, що зараз небезпечних вакцин нема. Жодна вакцина не виробляється така, яка може нести якусь загрозу здоров'я. Насамперед, слід відмітити, що кожна вироблена вакцина проходить трьохразову перевірку. Це безпосередньо на підприємстві, котре виробляє. А ви знаєте, що зараз технології виробництва імунобіологічних препаратів пішли дуже далеко вперед. Проте в будь-якому випадку дуже жорстко контролюється, і кожна вакцина має на собі написану серію. Правильно? І по тій серії можна знайти навіть людину, котра працювала, котрий день, де проходила фасовка, як воно доставлялося і так далі. По-друге, якщо вакцина постачається за межі тої країни, де виробляється, то обов'язково йде міжнародний контроль. По-третє, після прильоту до нас, зазвичай вони літаками прилітають у Бориспіль, спеціальним транспортом завозяться на склади «Укрвакцини» і проходить третій контроль, де дуже серйозно лабораторно все перевіряється, сама вакцина тримається на складах, доки не отриманий позитивна відповідь, що це є абсолютно нормальна, з нормальною навантаженістю і, так би мовити, конкурентна вакцина, котру можна відправляти. І тільки після цього вже знов-таки спецтранспортом доставляється на обласні склади і розподіляється вже звідти через районних координаторів приходить до кожного лікаря в холодильник. Тобто система державного контролю дуже жорстко налаштована. Крім того,
дана вакцина проти поліоміеліту має на собі, ще виробники ставлять і таку етикетку термоконтроль. І якщо в випадку проходить розмороження, от вакцина, ті живі віруси, для того, щоб вони залишилися і несли в собі нормальну антигенну навантаженість, вони повинні зберігатись при температурі плюс 4 після розморозки, після мінус 70, то і там всюди поставлений термін придатності, але крім того, ще на етикетці є термодатчик, який міняє колір. І в випадку, якщо там щось відбулося з холодильником, чи по якійсь причині вакцина постояла довше, як 2 години при кімнатній температурі, одразу міняється колір, і медпрацівник вже знає, що його, взявши в руки, він одразу бачить, що там уже він негодний. Тобто дуже багато таких заходів, які передбачені насамперед, на безпеку. Безпека – це є перше в вакцин, а друге – це вже ефективність від тої чи іншої хвороби. Тому я би говорив мамам навіть не задумовуватися над даним питанням, якщо ще 30, 40, 50 років назад, коли тільки починали в даний вид діяльності розвиватися, зрозуміло, що використовувалися різні ступені очистки тої вакцини, різні речовини для того, щоб як консерванти використовувалися і так далі, то зараз все знаходиться на найвищому рівні і практично одинакової якості вакцини, що тут, що в будь-якій з розвинутих країн. Щодо реакції от організму після вакцинації, наскільки я знаю, там може підвищуватися температура, може боліти в місці щеплення. Навіть я сам неодноразово чув, що багато людей відмовляють, кажуть, от мені там було погано там після вакцини. Наскільки такі реакції вони є нормальними при щепленні? По-перше, їх дуже небагато. По-друге, кожен організм реагує по-своєму. Може бути якийсь збіг обставин десь і в стані здоров'я, навіть у психоемоційному стані людини. І сприйматися якось болюче, трошки голова не є, чи ще щось. Але ми маємо розуміти, що вводиться чужорідний агент. Я вам скажу, що набагато більше реакцій буде від кетчупів різноманітних, котрі ніхто не обліковує, і люди можуть себе почувати набагато гірше. А тут, звичайно, дуже обережно підходять, тому що приводиться до лікаря здорова дитина, і здоровій дитині проводиться вакцинація. Звичайно, може бути і температурка, може бути і трошки болючість у місці введення, може бути трошки зміна у поведінці дитини, вона хникає, вона то відмовляється від їжі, вона сон недобрий. Але я вам скажу так, і з досвіду лікарів, педіатрів і не одного лікаря, що от такі трошки чутливі відповіді на вакцинацію, вони дають дуже хороший імунітет. Чим вакцинація така, скажімо, парадна вакцина, котру там люблять ацелюлярну вводити, припустимо, там від де ацелюлярний компонент дифтерії, бо спить дитина, спить мама, спить мама, спить лікар, значить дуже, дуже хороша вакцина. Але слід пам'ятати, що вакцина вводиться для того, щоб виробити імунну відповідь і щоб за кілька тижнів організм був готовий зустріти дану інфекцію і не відчути нічого. То вакцинація від поліо, чи це 100% захист? Так, це практично 100% захист за умови дотримання схеми і дотримання інтервалів, які прописані в національному календарю. Тому що це не просто сидять люди і собі подумали, ручкою так написали, а це багато десятилітні дослідження світових вчених, різноманітних лабораторій, які вивчають сам стан імунітету після проведення вакцинації і дають Національним міністерствам охорони здоров'я, тому що кожна країна має свій календар, дають рекомендації конкретно щодо конкретного виду вакцини і щодо періодів, доз і так далі, і так далі. Там дуже багато оговорено моментів, в яких людині просто треба довіритися своєму лікарю і
довіритися тому, що це треба робити це для блага вашої дитини, а не для когось. Лікарі, от наскільки вони активно проговорюють цю проблему, це питання саме вакцинацію, поліоміеліт, страшні наслідки, до кого можуть призвести своїми пацієнтами, з батьками, до прикладу? Ну, я думаю, що кожен лікар, який працює з дитячим населенням, він дуже серйозно до цього відноситься. По крайній мірі, ми і через різноманітні зустрічі, через вебінари, через конференції, я вже не говорю про спеціалізовані курси, котрі йдуть для інфектологів, де роз'яснюється і весь час тримається в тонусі лікар щодо даної хвороби і щодо необхідної вакцинації. Ну і, звичайно, це є щоденна рутинна робота, яка записана в посадовій інструкції сімейного лікаря. Вакцинація – це є елемент його роботи. Так само, як призначити якісь ліки або якесь обстеження при інших хворобах. Повернемося ще до самого захворювання. От хто може захворіти? Кого найбільше може вразити ця хвороба? Ну, заразитися може практично кожна людина, тому що це є ентеровірус, і він передається фекально-оральним шляхом, тобто через будь-які предмети побуту, через їжу, і потрапляючи в шлунково-кишковий тракт, він розмножається і виводиться потім і заражає через сточні води, може проходити зараження. Але найбільшу небезпеку дана інфекція несе дітям перших 5 років життя. Чому саме там проходить ураження спинного мозку, де вражаються передні рога середньої сірої речовини на рівні різних сегментів, і там розміщені мотонейрони, а мотонейрони – це є нервові клітини, які відповідають за рух наших м'язів. І формування там таких вогнищ уражень потім через 6-8 тижнів проходить даний запальний процес, але мотонейрони не відновлюються. І, на жаль, людина залишається обездвижена на тому рівні, на котрому рівні пройшло ураження сегменту. І це, звичайно, мова йде про паралітичну форму. На щастя, десь 90% заражених, вони безсимптомно практично переходять. Процентів 7-8 – це є там легка діарея, десь тошноти, рвоти, так як розлади харчування проходить і ну, коригується звичайним лікуванням. Але якщо йде ураження нервової системи, там уже не допоможе ніхто. Нема жодного медикамента, нема жодного лікаря, котрий зупинить той процес. І лише після закінчення вже хвороби буде зрозуміло, наскільки важким лишаються розлади. Але повірте, що людина на все життя може бути прикутою до візка, до ліжка. Це є страшна трагедія. І коли дитина тільки що бігала, гралася і була повноцінною, раптом вона перестає ходити. І, ну, я ну, хочу наголосити, що нічого не стоїть привитися і убезпечити дитину від цього. Щодо смертності, то чи правда, що людина може померти, коли вірус паралізує дихальні шляхи? Ну, він не дихальні шляхи паралізує. Іде, якщо йде ураження на рівні спинного мозку у шейному відділі, то тоді обездвижуються вже безпосередньо дихальні м'язи. І людина не може дихати. Уявіть собі, не тільки руки перестають робити, а перестає робити і повністю ноги, тазові органи. Людина нічого активно, лише залишається тільки одна голова. А крім того, і дитинка не може вдихнути. І це страшна трагедія. І знов-таки нема жодних ліків, щоб залишити дитину жити. То що робити батькам, якщо вони раптом запідозрили, що в їхню дитини поліо? Куди звертатися? І от цей процес самої діагностики, наскільки знаю, самі результати аналізів, вони десь робляться за кордоном, не в Україні, підтверджуються? Є система, описана з 13-го року в нашій країні. Вона оновлена і вона зараз діє. Якщо в дитини розвивається гострий в'ялий параліч, називається, тобто, знов-таки, якщо дитинка ще бігала, гралася і раптом починає
на другий день щадити ногу, не так ставати, не так присідати. Мама одразу то замітить. Я вже не говорю, бувають випадки, коли їй не може стати, коли зранку збиратися в садочок, а дитинка щадить праву ножку і не дає навіть там колготи одіти. То це є дуже, дуже таким важливим дзвінком. І мамі треба одразу в машину, одразу одягатися, сідати в машину, або їхати до сімейного лікаря, і він дає направлення, або самим їхати в Мукачево. Безпосередньо допомога надається тільки на рівні обласної дитячої лікарні нашої, де підготовлені і де розроблені всі механізми взаємодії між інфектологами, приймальним відділенням, неврологами. Дитину навіть серед ночі приїде невролог і подивиться на приймальному відділенні і вирішить, чи це треба ложити, чи це можна відкласти до рона і вести в амбулаторному режимі. Але такі випадки ГВП негайно госпіталізуються в інфекційне відділення і беруться двохразові біопроби, тобто з інтервалом у один день, щоб більш ймовірним зробити обстеження, бо воно може порційно виходити. І після того спеціальним маршрутом з обласної дитячої лікарні через лабораторний центр обласний передаються в Київ центр громадського здоров'я, лабораторний центр, де безпосередньо вже там дивляться вірусологію на гострі в'ялі паралічі і на підозру на поліоміеліт. Тільки вони мають право виставляти, підтверджувати або знімати діагноз на рівні держави Україна. І з усіх областей України до них відправляється. Якщо в випадку, як у нас було з нашим хлопчиком, підтверджено діагноз, то він надалі відправляється у регіональну лабораторію Всесвітньої організації охорони здоров'я в Хельсінкі, і вони якби відповідають за європейський регіон, теж централізовано. Тобто бачите, наскільки воно високотехнологічно. Це вам не буде робити будь-хто, а саме ті люди, котрі знають, як з цим поводитися, як його правильно роздивитися. І коли вони вже дають підтвердження, там чи вакцина асоційованого, чи вакцин спорідненого віруса, вони вже дають на рівень національний Міністерства охорони здоров'я, дають відповідь, що да, є цей випадок, підтверджено. І тоді, звичайно, включаються вже епідеміологи, проводиться епідростеження, вивчаються і сімейні контакти, і контакти дитини вже у своєму соціумі, плюс вода, стоки і так далі, для того, щоб максимально виявити, по-перше, а по-друге, огородити той контингент, який міг бути зараженим. Якщо, наприклад, у Тель-Авіві там у одному кілька років тому виявили в одному із стоків каналізаційних поліовірус, негайно була проведена вакцинація всіх дітей Ізраїля. Розумієте, наскільки люди серйозно підходять до цього? Тому і наша держава, звичайно, і наше міністерство релаксувало на виявлення цього випадку, і саме тому зараз, як додатковий тур імунізації, йде незалежно від того, будь-яка дитина у віці до 6 років, від 6 місяців до 6 років, повинна отримати зараз ІПВ. От ви порівнювали Україну з іншими країнами, саме брак серйозності. На вашу думку, чому от брак відповідального ставлення, брак серйозності до вакцинації, до календаря щеплень, чому він такий в Україні? Це, по-перше, як би казати, рівень культури людей. По-друге, це рівень побутових умов у людей. По-третє, це і вплив держави. Не тільки то мама, що вона освічена, вона закінчила університети, вона багато читає, і вона вчитується для того, щоб зробити краще своїй дитині, а не вчитується в усякі міфи проти вакцинації. Крім того, мама знаходить того лікаря, котрому вона вірить. І розумієте, в нас трошки є деформація стосунків лікар-мама у тому плані, щодо вакцинації, в тому плані, що мамі треба підписувати інформовану згоду.
то після теж розгорнута була в медіа величезна кампанія тоді проти лікарів, якщо пам'ятаєте, в Донецьку там випадки якісь були, вони не були, але тоді юристи ввели і через Верховну Раду була прийнята прийнято зобов'язання і через міністерство проведено наказом стосовно того, що мама підписує інформовану згоду. Тобто мама, приходячи, припустимо, для поліомієліту, їй треба 6 разів підписувати, що вона дає дозвіл. Тобто, ну, волій неволій мама задумається, що ж це з моєю дитиною роблять і наскільки воно якісне. Розумієте, всюди у наших країн, сусідів, у нас дуже багато колег є, лікарів. Ми цікавимося, як роблять. Ми спільні проекти маємо в різних галузях охорони здоров'я. То там навпаки є презумпція довіри. Якщо з лікарем підписаний контракт у мами, значить, вона довіряє. Вона довіряє то, що лікар буде їй говорити, вона довіряє, що лікар буде призначати ліки, лікар буде призначати медикаменти, лікар буде давати висновок про стан здоров'я. Тобто повна довіра. І якщо вона за руку з дитиною переступає поріг і приходить на прийом, значить, вона повинна вже і давати дозвіл, раз вона до цього лікаря прийшла. Я рахую, що це десь є моментом, і моментом є і вплив держави. Тому що в різних країнах по-різному, але є і випадки обмеження соціальних виплат тій сім'ї. Є випадки, коли просто не беруть у дитячий садочок. Різні впливи є. Є випадки штрафування. Ну і насамперед завжди є відмова в оплаті лікування дитини, яка хворіє тою інфекцією, яка була запропонована державою. От держава Угорщина чи держава Чехія пропонує зробити такі вакцини, купляє ті вакцини. Так само і держава Україна. Але й там, якщо батьки відмовляються, а дитина захворіє, тоді вони самі повинні проплатити все лікування і так далі. Ну і зовсім потім там не такі і соціальні виплати йдуть. Дякую вам за таку змістовну розмову сьогоднішнього. Наостанок побажання нашим глядачам. Любіть своїх дітей. І я думаю, що найкраще піклування про здоров'я дитини – це її вакцинація і це повноцінне життя в наступному дитини. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Михайло Радь, головний експерт з педіатрії Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Вакцинуйтеся і бережіть себе. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!